На вручення дипломів, наче на світський раут, випускники Національного медичного університету отримали офіційні документи про вищу освіту. Перед дверима Центру підвищення кваліфікації, де відбулася урочиста церемонія, червона доріжка, як для справжніх зірок. Поруч – спеціально надрукований банер для фотографування. Як годиться на світських заходах, дівчата у вишуканих сукнях, підбори обов'язково високі, а ще макіяж і зачіска. Від красунь не відвести очей. Цей день дуже важливий, напевно, в кожної дівчини, тому що це весни, і всі дівчата готуються до нього. Це зачіска, макіяж, плаття, туфлі. Потрібно все підібрати, щоб, напевно, неповторне було. Втім, студенти медичного університету не лише гарні, а й розумні. Гордість навчального закладу – майбутній лікар-педіатр Михайло Кузюк. Хлопець з дитинства мріяв про цю професію, адже виріс у родині медиків. У свої 22 має низку наукових робіт, очолював студентське наукове товариство. Тож ректорат університету запропонував Михайлові продовжувати свою наукову діяльність у навчальному закладі. Діти – це моє захоплення. Хворі дітки, я бажаю їм допомогти, щоб вони були здоровішими, красивішими. І вважаю це обов'язком свого життя. Ректорат рекомендував цього року мені залишитися в університеті для продовження наукової роботи. Понад 300 випускників – така армія майбутніх лікарів-педіатрів та лікарів загальної практики отримала дипломи. Однак поки що жоден з них не може працювати лікарем. Лише його помічником. Попереду – інтернатура та отримання ліцензії на лікарську практику. Зал повний, люди переповнені позитивними емоціями. Вони отримують сьогодні дорогу в самостійне життя. І ми раді тому, що ми зуміли підготовити висококваліфікованих лікарів різних галузей для практичної охорони здоров'я України. Галина Гордашко, Сергій Шваюк. Новини на Вежі.